о проведении специальной военной операции. Рік, а руки тремтять, наче вперше. На рік помінявся наш вік, на 100 постаріло серце. Лютого о пів на п'яту ранку. Той час, коли сонце лише починає сходити, більшість українців ще солодко спить, а дехто вже прокидається на роботу, але не тієї ночі. Російська пропаганда починає транслювати екстрене звернення Путіна. Ще з початку доби події розгортаються миттєво. Україна закриває аеропорти, а згодом повітряний простір, збирає екстрене засідання ООН, а іноземні ЗМІ ще з вечора повідомляють про можливий наступ росіян. Утім, попри це, усі ми мали надію, що цей ранок нічим іншим не буде відрізнятись від попередніх. Але російський диктатор Путін вирішив по-іншому. Він посіяв дитячий крик, плач, розпач та невпевненість у завтрашньому дні. Він оголосив повномасштабну війну Україні. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Бліцкриг Путіна провалився одразу після його заклику. Призиваю вас немедленно сложити оружие і йти домой. Українці об'єднались та почали чинити опір російському окупанту. Черги у військоматах по кількасот метрів, переповнені штаби волонтерів. Кожен робив усе, що міг, аби допомогти нашій армії та викорінити Росію з української землі раз і назавжди. Про те, що саме 24 лютого ймовірна дата повномасштабного наступу, говорили усюди. А вже ввечері 23 лютого події почали розгортатись так, неначе це й справді має здійснитись, розповідає доброволець Василь Галамай. Чоловік ніколи не стояв осторонь. У 2014 році його поранили на Майдані. Згодом він пішов воювати в АТО у складі добровольчого батальйону «Госпітальєри». А тепер і захищати нас із вами 24 лютого. Того ранку він уже мав зібраний рюкзак з усім необхідним. Заснувши увечері, прокинувся чомусь саме вночі. Прокинувся серед ночі, орієнтовно пів четвертої в той час, бо мав, як то кажуть, моніторив інформаційно всюди, мав певну інформацію, що це дуже ймовірна дата. І переглядав по інтернету якраз виступ Путіна щодо того, що вони починають військову операцію, нападають відповідно на нашу державу. Розбудив дружину з дитиною, в яких вже тривожна валіза була зібрана. Вдягнулись і попрощався, і відправив їх з дому. І от вже буде рік, як я не бачив молодшої доньки. Тодішні перші дні повномасштабного вторгнення Василь Галамай не забуде ніколи. Війна під час АТО та сьогоднішня, каже, не до порівняння. Додає, що Україна вистояла саме завдяки добровольцям із бойовим досвідом, адже часу для навчання не було. А ті, хто вже воював, знали, як потрібно діяти. Коли він разом із побратимами вийшли на перше бойове завдання, то відчув себе наче героєм якогось бойовика. Гвинтокрили, літаки ворожі, це все було так якось все на купу. Зараз ми потрапляли в такі ситуації, там в Соледарі, в Бахмуті там, чи на Херсонському напрямку, що хлопці кажуть, о, сьогодні за день було інтенсивніше, ніж за кілька місяців нашої ротації там, чи боїв в певний період часу. Але знищення саме всього українського та вбивства ні в чому невинних цивільних людей – той біль, який у його серці назавжди. Запам'яталося з перших днів найбільше. Ну, це, мабуть,
згорілі такі от села, які палають там, коли ворог скидав невлучно зачасту бомби там чи проводив обстріли. Це цивільні будинки горіли так масштабно, до речі. Більшість українців вже встигла прокинутись від вибухів. Кілометрові затори на виїздах з українських міст, черги на заправках, ажіотажі в продуктових крамницях та супермаркетах, нестача медикаментів в аптеках – реальність ранку 24 лютого. Ужасний ранок був. Я з Харкова, і це був, я збиралась на роботу, і у нас на п'ятихатках стали стріляти, там взриви, дуже, дуже тяжко. Дуже, навіть стали збиратися, я не могла повірити, що могло таке трапитись взагалі. Я була в шоці, тому що я проснулася в 8 ранку, до мене дзвонить мама і каже, що війна почалася. Тому у мене, я теж працювала на телебаченні, в мене мала бути зйомка, і я її відмінила, тому я була шокована. 5 ранку мені батьки дзвонять, кажуть, синку, не їдь, у нас танки. 5 ранку, я тільки прокинувся, які танки, мама, ти про що? Ну, коротше кажучи, десь за півдня чи за день зразу почалися обстріли, я застряв в Чернігові на 3 тижні. Ледве виїхали кінець кінцем. Ранок був дуже дивний, тому що крім черг в каси, нічого не було. Люди розгублені всі, абсолютно. Черги в Сберкасу, щоб зняти гроші, і жодний заклад не працює. І такі повні розгублені, повні невідомо, що буде далі просто. Це дуже сумно, чесно кажучи. Напевно, дуже, дуже сумний момент. Ніхто не чекав, що таке може бути. О 7:43 на Львівщині залунали перші сигнали повітряної тривоги. А більшість людей вперше у житті пішли у бомбосховища. Ми постійно спускалися в підвал, і мама палила стрітневі свічки. Ховалися в метро, коли була повітряна тривога. Ну, це було більше жах такий, що ми там сидіти ні на чому, стояли, не видержували. Ну, ми пробули там неділю у Харкові, і коли стали їхати танки, бронетранспортери по вулиці, почалось... Ну, мародерство там ночі, і ми зібралися. Того, в Чернігові так було ці перші 3 тижні, та й, мабуть, потім якийсь час. Там тривога не включалася і виключалася, там її включили лише один раз, а потім максимум 6 годин перерви були між обстрілами або налітами. Тому там не було сенсу тривоги. Я коли приїхав до Львова, врешті, виходжу, 8 вечора, виходжу в партію Франка, виходжу прямо з маршрутки, починається тривога. Люди починають бігати, як то кажуть, суєтитися по кругу, а я думаю, чого тут боятися вже? Утім, наші захисники, попри широкомасштабну лінію фронту, ще зранку 24 лютого показали, що вони на своїй землі і ворогу тут не раді. Слава Україні, товариші! Ситуація на фронті контролюється Збройними силами України. За нами перемоги, противник несе великі втрати. Адже що? Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Слава Україні! Тим часом міністр оборони України Олексій Резніков оголосив про тотальний захист територій і, звернувшись до українців, закликав усіх, хто може тримати в руках зброю, ставати до лав територіальної оборони або ж Збройних сил України. Росія того дня намагалась зробити все, аби прорватись до столиці та захопити владу. Станом на 10-ту ранку від ракетних обстрілів постраждав ледь не кожен регіон. Саме 24 лютого Росія вчинила наймасованіший ракетний удар по Україні. Окрім ворожих ракет, загрозою з неба була й авіація. Утім, українські пілоти змогли давати гідну відсіч російським літакам та показувати вищий пілотаж. Лише за добу наші повітряні війська збили більше десятка літаків та гелікоптерів окупанта. Тоді народилася легенда про привида Києва. Окупанти не шкодували нікого та в прямому сенсі слова обстрілювали з авіації житлові будинки. Владимир Путин обращается к вам, дети Украины. Отзовите свои войска.
Поки військові робили все, що було у їхніх силах, до них в черговому зверненні за день звернувся й український гарант. А тепер я хочу звернутись до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу. Військові не змогли б стояти міцно без допомоги українського тилу, а саме волонтерів. Усі розуміли, сьогоднішня місія – зробити все для того, щоб укріпити позиції маскувальними сітками, а кожного бійця забезпечити усім необхідним спорядженням. Тут перебувало одночасно до 1000 осіб, а за день бувало до 5. І всі ці люди, ну вони всі через моє серце перейшли. І в якийсь такий день, коли потім вже не повертались до цього відчуття якоїсь такої тривожності, не дозволяли собі цього тут. Я вийшла там на сходи, де сітки плелися по всій бібліотеці, просто не було місця, де не плелись. Вийшла на сходи і сказала, що якщо навіть Україна залишиться в цих стінах, ми залишимося з вами тут, це буде нашою Україною до кінця. Стіни тут міцні, і ми будемо її тримати. Львівська волонтерка Тетяна Пилипець сьогодні вже із сумом та одночасно з гордістю згадує події річної давності. Каже, вона сама собі заздрить за те, що українка. Та впевнена, що у світі у жодній державі настільки б не об'єднались люди, як в Україні. Адже кожен розуміє, перемога залежить саме від нас. Найбільше працювало те, що за першого тепла ми розтягли сітки на площі ринок. Ми плели на танки сітки, закріпивши основу на ліхтарях. Що може більше бути ефектом? Ішла така хвиля людей, і це були діти, дорослі. Це насправді неможливо було визначити. Тоді це були всі. Дуже багато не львів'ян, дуже багато суперзірок. Тобто тут перебували зірки української сцени, серіалів, театру. Поки українські сили оборони робили все, що від них залежить, у тих містах, де вже встигли зайти окупанти, не припинявся рух супротиву. Люди всіляко намагались вигнати ворогів з української землі, або хоча б переконати їх у тому, що їм тут точно не місце. І навіть голими руками зупиняли ворожу техніку. Тоді, як і сьогодні, українські сили героїчно відбивають кожен клаптик нашої землі, яку вже освятили кров'ю. Ворог несе тотальні втрати як у перший день повномасштабного вторгнення, так і впродовж року. Ворог сьогодні отримав по зубах, і його бліцкриг не вдався. Нам критично важливо протриматися цю ніч і наступні дні російсько-української війни. Важливо чинити тотальний опір агресору. Протриматись цю ніч та інші наступні дні, зізнаюсь чесно, мені, як і кожному українцю, рік тому, 24 лютого, було страшно. Але, незважаючи на це, ми вірили у наші Збройні Сили. І за 8 років війни на Сході та рік повномасштабної війни вони точно довели, що саме наші сили оборони найкращі у світі, а так звана Друга армія світу пішла на дно. Зі сходом сонця зникає темрява, а отже добро перемагає зло, а українське сонце встає на Донбасі. Олег Янко, Віталій Дмитренко та Андрій Рулюк, телеканал НТА.